Вчора, 23 березня, звістка про першу інфіковану коронавірусом на Закарпатті облетіла всі ЗМІ та соцмережі. Мова про Мукачівку із мікрорайону Підгор'я на 1951 року народження, чоловік якої повернувся з Італії. Жінка звернулася до сімейного лікаря, який направив виїзну бригаду. Біоматеріал передали у Мукачівську ЦРЛ. Провели тест. Результат виявився позитивним, тому її доправили каретою швидкої допомоги до обласної інфекційної лікарні в Ужгород. Вона в задовільному стані, навіть температура в неї нормальна. Для того, щоб підтвердити, ми не можемо зараз спростувати цей діагноз, але для того, щоб підтвердити цей діагноз, ми обов'язково відправляємо сьогодні аналіз, може вже й відправили на Київ, у референс-лабораторію. Якщо звідти прийде підтвердження, тоді у нас буде перший випадок ковід-інфекції. Але поки що ми за таке не говоримо. Ми говоримо, що це підозрілий випадок. Ми не можемо ставити, значить, на основі цієї лабораторії діагноз. Поки немає результатів аналізу вірусологічної референс-лабораторії з Києва, офіційно стверджувати про перший випадок зараження коронавірусом у краї не варто. Наразі коло контактних осіб з жінкою визначено, адже вона відвідувала парафіяльну церкву та інші місця. Зараз фахівці, згідно із складеним списком, попередять усіх про небезпеку зараження та відправлять на самоізоляцію під спостереження дільничних лікарів.